Впізнаваний фірмовий дизайн компанії Hotwav, другий дисплей, нічна зйомка, супердоступна ціна, але не надпотужний акумулятор. Про цей смартфон я не можу розповідати як про щось особливе. Це типовий представник середнього цінового сегменту на процесорі Helio G99, який при цьому сильно спрогресував в плані камери. Так, камери. Я цього точно не очікував від смартфону Hotwav, та ще й не найдорожчого. Тож зараз розповім вам, що це за смартфон, а кому цікаво, посилання на AliExpress знайдете в описі. Найперше, що я вам покажу, це комплектація, тому що, звичайно ж, не всі підписані на мій другий канал, де проходять розпаковки в нас. Тому давайте покажу. Перше, це у нас блок для зарядки. Потужність цього блока 33 Вт, це стандарт для подібних смартфонів. Далі у нас інструкція. І отут ось в коробочці знаходиться у нас зверху скріпка, а всередині знаходиться кабель для заряджання. А також тут знаходиться ще і OTG кабель для підключення мишки, флешки і інших пристроїв. По дизайну смартфон комусь може подобатись, комусь не подобатись, але факт є фактом. Тут є другий дисплей, тут є величезна камера, і мінус цієї камери в тому, що вона, дивіться, як випирає над корпусом. На жаль, тобто якийсь чохол я б сюди все-таки пошукав, якщо він є. Задня панель у нас повністю прогумована, торці зверху знизу також, а на бокових гранях у нас, звичайно ж, металеві накладки, як у більшості схожих захищених смартфонів. І ще на задній панелі знаходиться у нас спалах і інфрачервоні датчики, тобто тут є режим нічної зйомки. В руці смартфон ось так себе почуває, я можу торкнутися пальцями, як бачите. Він доволі тоненький, тому що акумулятор тут не сильно великий. Ну і давайте трохи про другий дисплей на задній панелі. В меню знаходимо пункт «Міні-скрін», саме тут все і налаштовується. Є варіант вибору яскравості підсвітки, є пункт «Скільки секунд буде світитися цей екран», є пункт «Коли він повернеться на головне меню екрану». Коротше, тут все стандартно. Вибрати можна із оцих от 6 доступних варіантів дизайну задньої панельки цієї. А ще за допомогою цього дисплею ви, звичайно, можете робити фотографії. От така от роздільна здатність у нас – це 8 мегапікселів. Давайте покажу, до речі, як це працює. Заходимо, ось так от листаємо. Тут у нас компас, тут у нас камера. Заходимо в камеру і ми можемо себе бачити. Нажимаєте сюди, робиться фотка. Ну, тобто, як у більшості схожих смартфонів. На цьому дисплеї також будуть відображатися пропущені сповіщення. Щоб їх побачити, треба свайпнути знизу вверх, бачите, no notification. Якщо свайпнути зверху вниз, то ми побачимо, скільки у нас заряд акумулятора. До речі, прямо тут, а не з меню, ви можете поміняти також дизайн вашого циферблату. Два рази тап, і можете листати різні варіанти. Тобто це зручно. По залізу цей смартфон можна порівняти з декількома десятками схожих смартфонів, які працюють на процесорі Helio G99. Це стосується і пам'яті, і багато чого іншого. Проте серед десятків конкурентів ця модель змогла виділитися майже найнижчою ціною, що часто буває у Hotwav. Основні характеристики технічні цього смартфону. Процесор Helio G99, 12 ГБ оперативки, 256 ГБ пам'ять. Акумулятор тут на 6280 мАч, і я вам скажу, це один з кращих показників в плані того, як він реалізовується, який я бачив на смартфонах. Мова йде про те, що цей смартфон крутить відео на максимальній яскравості – 11 годин. Та й в цілому хочеться сказати, що цього смартфону більше, ніж на добу активного використання, дійсно вистачає. Апарат працює у нас на 13-му Android, не знаю чому багато виробників зараз уже випускають на 14-му навіть більш доступні моделі, а деякі навіть більш дорогі свої смартфони роблять все ще на 13-му. Цей смартфон не має підтримки, звичайно ж, бездротової зарядки, в жодному смартфоні Hotwav ви поки що цього не знайдете, але, звичайно ж, модуль NFC тут присутній. Щодо звуку, багато про нього говорити не будемо. Це звичайний, типовий, тихий, не надоб'ємний динамік. Він у нас один, знаходиться знизу. Це, як то кажуть, просто затичка, аби було. Нічого такого тут по звуку я вам, на жаль, приємного сказати не зможу. Ну а ще один приємний момент, це, звичайно ж, проходження тротлінг-тесту. Процесор Helio G99 чудово тут справляється з охолодженням, ніяких проблем із втратою потужності на протязі великого часу використання тут не буде. Ну і, звичайно ж, Helio G99 – це той процесор, який дозволяє вам грати у всі сучасні ігри. Можете подивитись, наскільки плавно все відображається. Скажу так, на такому дисплеї, на такому процесорі – це мінімальний взагалі сетап, який би я зараз брав для ігор. Все, що нижче, я б уже не брав. А от Helio G99, як на мене, то зараз це такий мінімальний поріг для того, щоб більш-менш комфортно грати в сучасні вимогливі ігри. Момент стосовно основного дисплею. По цифрам на папері він дійсно практично нічим не відрізняється від всіх своїх топових конкурентів.
Але якщо говорити об'єктивно, то я часто нахвалюю Blackview і Ulefone за їх дисплеї. І говорячи про Hotwa в Cyber 15 Pro, я вам скажу, що ця матриця недалеко від них втекла. Дисплей має діагональ 6,6 дюймів, Full HD+ роздільну здатність і найприємніше, тут все-таки 120 Гц частота оновлення. Це хороша, сучасна IPS-матриця. Єдине, що мені не сподобалось, тут, на жаль, немає налаштування кольорової передачі. Все, що ми тут можемо налаштувати, це ту ж саму частоту оновлення, також поставити час, коли в нас екран буде затухати, а смартфон блокуватись. Ну і по суті все. Адаптивна яскравість присутня, але вона в будь-якому смартфоні є. Над дисплеєм, до речі, трішечки виступають борти. Вони дуже невеликі, і я скажу вам, що навряд чи вони вас врятують від якогось жорсткого падіння на асфальт чи бетон. Тобто все-таки якесь скло, гідрогелеву плівку та хоч щось, але 100% сюди поклеїти треба. По кутам огляду, я вам хочу сказати, це дійсно та матриця, яку я можу легко порівняти з Blackview, з Ulefone, тому що кути огляду тут практично максимальні. Та й в цілому якість передачі зображення мене більш ніж влаштовує, як в принципі і максимальна яскравість. Також тут доволі приємний сенсор, тобто смартфон відчувається як небюджетний. Це приємно, користуватися ним реально зручно, все що ви натискаєте він з першого разу розуміє і робить. Тобто дисплей хороший, яскравості достатньо, 120 Гц. Для цієї ціни, повірте, більш ніж нормальний дисплей. Ну і звичайно, хоч чимось же повинні нас були підкупити виробники. І в даному випадку це 200-мегапіксельна основна камера. Як я вже говорив у одному із своїх попередніх відео, що маркетологи зараз дуже люблять маніпулювати нами за допомогою цифр. І оця 200-мегапіксельна камера на практиці може знімати трішки не так, як би вам того хотілося. Це потрібно розуміти. Ну і основна камера цього смартфону 200-мегапіксельна. Знову ж таки, в кожному відео я наголошую, що в такому режимі вам потрібно робити фото тільки в дуже гарних умовах освітлення. Ідеально це вранці або ввечері, в ту саму золоту годину для фотографів, коли дуже приємне освітлення. А якщо ви знімаєте в сутінках або у вас недостатнє освітлення в приміщенні, краще знімати от в цьому режимі звичайному зображення. В такому режимі ви отримуєте 16-мегапіксельну фотку, чого, повірте, більш ніж достатньо, але шумів там дійсно буде менше. Тепер щодо відеозапису. Подивимось налаштування і більш детально розповім. Знімати цей смартфон може в роздільній здатності 2К. Стабілізації чомусь немає. Чомусь Hotwa до сих пір забивають на стабілізацію. Є режим нічний, а є режим саме нічна зйомка, де у нас все буде чорно-біле і в повній темряві ви зможете фотографувати. В додаткових режимах знайдете і портрет, і панораму, все необхідне тут присутнє. В цілому, як за лаунчер, так і за фактичні фото-відео можливості цьому смартфону я 4 з плюсом із 5 можу поставити з врахуванням його ціни. Тому що подивіться, які фотки він робить. Запис відео на Hotwa Cyber 15. При сильному вітрі оцінюйте звук, оцінюйте картинки. В цілому про смартфон я вам розповів. Він не став якимось суперпроривним, супертехнологічним. Ні, це смартфон, в якого не саме більша автономність, але й не саме більша ціна об'єктивно. Радий був вам розповісти про цей смартфон. Якщо сподобалось відео, обов'язково підпишіться на канал. Ну і будемо на зв'язку. Бувайте!